Чорна п'ятниця для контрабандистів та посадовців митниці. Минулого тижня РНБО запровадила санкції проти 10 осіб, причетних до контрабанди. Від посади відсторонили десятку чиновників. І на цьому, запевнила влада, боротьба не закінчиться. Наскільки загрозливих масштабів сягнули збитки від контрабанди в Україні? І чи справді ефективними є такі чистки та санкції? Розбиралася Олена Логінова. Вони нам – тонни фірмового одягу, замаскованого під секонд, а ще елітний алкоголь та сучасну техніку на будь-який гаманець. А ми їм – дешеві сигарети. Карпатський ліс – ешелонами і поліський бурштин – мало не тоннами. І все це під пільними стежками через кордони або офіційно через митницю під надійним дахом пригодованих митників. Українська контрабанда – те, на чому багатіють її королі і бідніє державний бюджет. Збитки через контрабанду сягають 300 мільярдів гривень, що недоотримав державний бюджет України. З них понад 100 мільярдів внаслідок неефективної роботи митниці. Тож влада на найвищому рівні вирішила дати контрабандистам бій, бо саме вони завдають найбільших збитків для державного бюджету. Для сум, які проходять повз казну, сьогоднішня новина. На пропускному пункті Ягодин прикордонники виявили новенький брендовий одяг із Польщі серед вантажу із гуманітаркою. І сума цього сірого товару, який розійшовся б українськими магазинами, більше як 25 мільйонів гривень. І це лише один вантаж і краплина в контрабандному морі. Обсяг оцього чорного ввезення товарів складає близько 220-320 мільярдів гривень у рік. Відповідно, державний бюджет не отримує там від 70 до 96 мільярдів гривень щороку. Уявіть собі, якщо б ці кошти увійшли в легальну економіку і стали доходами бюджету, то ми би могли на цю суму, на умовно, на 80-90 мільярдів гривень збільшити доходи бюджету, зменшити дефіцит і, відповідно, зменшити запозичення. Схем нелегального ввезення товарів десятки – чорна контрабанда, пересорт і перерваний транзит. Найпопулярніша схема – це з товарами прикриття. Коли декларують дешеві речі замість дорогих, або знижують вагу, або, як у чорній контрабанді, найбільш зухвалій схемі товар просто не реєструють або взагалі везуть повз митних пунктів. І все це не лише недоотримання грошей бюджет. Це ще й удар по своїй економіці і своєму виробнику. Тому що в результаті того, що завозиться контрабанда, з якою не сплачуються податки, то вона стає дешевше, ніж українська продукція, яка вироблена в Україні. І як результат такої неконкурентної боротьби, Україна втрачає робочі місця. Окрім схем, за якими працюють контрабандисти, цей тіньовий бізнес має свою чітку ієрархію. Це і найнижчий рівень – чолноки, які на собі перевозять, приміром, сигарети через кордон, і митники різних рангів, і еліта – королі контрабанди. Вперше в історії України запроваджені персональні санкції, зокрема, заблоковані активи, майно осіб, яких, за аналітичними даними апарату РНБО, та за даними Служби безпеки України, можна назвати топ-десяткою української контрабанди. І ця п'ятниця стала чорною саме для них. Серед цієї золотої десятки і одіозний львівський бізнесмен Володимир Дідух, якого називають кримінальним авторитетом Вова Морда, і одесит Вадим Альпєрін, якого 4 роки тому НАБУ поймала на хабарі у 800 тисяч доларів. Загалом у санкційному списку всі колишні високопосадовці митниці. Їхні майно та активи заморожені. Та чистка почалася не лише у верхах. На митниці звільнили понад 100 людей – і керівників, і працівників постів. Дуже важливо, що після цих рішень, які приймає РНБО, подивитися, хто конкретно прийде на ці нові посади. І чи він буде реально боротися з контрабандними потоками, чи буде він проводити реформи, які дуже сильно гальмувалися протягом останніх років. Та чи можуть щось реально змінити чистки на митниці та санкції проти контрабандистів? Експерти стверджують, потрібен комплексний підхід. Паралельно із санкціями мають відбуватися кримінальні провадження – і вони мають бути доведені до судів, мають бути вичищені не тільки контрабандні клани, як злочинні організації, а і також корумповані працівники правоохоронних і митних органів. І також має бути комплекс законодавчих і управлінських рішень з боку нашої влади, з боку уряду і парламенту по врегулюванню статусу митниці. Проблемою є й відсутність кримінального покарання за звичайну товарну контрабанду. Президент згадав і про це, а ще пообіцяв – далі буде. Олена Логінова, Дмитро Курченко. Подробиці. Телеканал Інтер.